EP825. Нам казали, оце вам сівалка, нічого переключати не треба, вона імпортна, оце сіли і поїхали сіяти. Ні, це зовсім два різних ріпаки. Тобто отут в нульовій технології дуже відповідно треба контролювати сроки посіву. Чим хорошо, що це все механічно, це не моя електроніка і... Насінин, тобто на гектар. Зараз ми використовуємо 300. Тобто ми на даний момент економимо посівний матеріал в два рази. Він шостий рік буде працювати, ніде немає ні тріщин на ньому, ні поривів металу, тобто настільки качественний метал. То питання заміни оприскувача на даний момент в господарстві не стоїть. Але скоро ви всі побачите на полицях ваших магазинів. У нас дуже розгалуджена система сівозміни, тому ми не розстраїмося, коли кукурузу хтось не домолотив, і не розстраїмося, коли хтось на соняшнику дуже великі гроші заробив. Тобто ми наші, так скажемо, ризики тримаємо, як кажуть на семінарах, в різних корзинах. Да? Маємо ми 100 гектарів гороху, маємо 200 гектарів сої, маємо 170 гектарів пшениці озимої, 50 ячменю, маємо 112 гектарів ріпаку, буде 150 гектарів соняшнику, 200 кукурудзи. Також вирощуємо ділянки гібридізації і кукурудзи, і соняшнику. Здійснюється ця технологія вирощування кукурудзи на поливі, тобто ми маємо кругові машини, на сьогоднішній день їх 3, які покривають 150 гектарів, буде ще 2, які додавлять нам ще 60 гектарів поливних земель. Чиє виробництво? Валей. До речі, да, Валей, фірма Астра. Співпрацюємо, хлопці приїжджають, пропонують, ми погоджуємося. По них нюанси якісь є? Чи все? Ми тільки поливаємо другий рік чи перший? Другий, так? Да? Два роки поливаємо, тобто на сьогоднішній момент до них нарікань немає. Там вони в автоматичному? Так, да, вони в автоматичному режимі, там є система також на них навігації, маячків, програмне забезпечення, за допомогою комп'ютера, телефона, це все керується дистанційно. Єдине, що потрібно тільки заглушити помпу для того, щоб відключити подачу води. А так, в принципі, машину можна крутити і вліво, і вправо. Один оператор обслуговує всі ці машини? Ну, оператора немає, ми, Анатолій Михайлович. От, треба запустити, запустили, да, і далі своєю роботою займаєтесь. Я поїхав, запустив і поїхав, вона сама працює. Вона сама працює, так. Да. А контроль, скільки води вона виливає, таке є? Там комп'ютер на ньому, все воно. Вона вищитує само. Тобто, виставивши міліметри на гектар води, вона сама вищитує, з якою швидкістю обертається, і вона чітко виливає. І ми навіть пробували перевіряти, і все. Тобто, якщо поставив 20 мм, то вона 20 мм виливає. Ми співпрацюємо з фірмою Масіц. Їхня головна умова вирощування ділянок гібридізації кукурудзи – це поливні землі. Вони нас забезпечують сівалками, вони нас забезпечують зернозбиральною технікою. Це приходять їхні комбайни, бургуїни, які збирають в качані. Вони забезпечують логістику, тобто машини їхні, тому що машин потрібно дуже багато. Ну а ми забезпечуємо підготовку ґрунту. Посів, тому що посів може здійснюватися в 2-3 етапи. Відповідно, потім система захисту здійснюється. Вона трішки
серйозніша, ніж просто на товаровій кукурудзі. Це там ґрунтовий гербіцид, страховий гербіцид, два інсектицидних захисти, внесення мінеральних підживлюючих там всяких компонентів. Тобто на сьогоднішній день ми встановили на поливну систему. Система фертігація – це те, що за допомогою машини ми зможемо внести КАС, тобто не використовуючи, тому що фаза вже внесення відповідно така, що потрібно висококлірінсний оприскувач. В нас його немає. Підживлення. Так, тобто з підживлення ми можемо здійснювати, воно виходить в рази дешевше і економічніше. Тобто, маючи навіть одну таку систему на три поливних машини, переставляючи їх там по порядку, отримуємо результат. Навіть в цьому році ми, мабуть, будемо ще здійснювати інсектицидний обробіток за допомогою машин за допомогою поливних систем. Погодні умови вносили корективи. Ми не добирали врожаю, і так скажемо, що завдяки вирощуванню 100 гектарів ділянок гібридизації кукурудзи і 70 гектарів ділянок гібридизації соняшнику, де ми отримали відповідні кошти, це те, що, так скажемо, втримало нас на плаву. Да, але ж ви бачите, тобто техніка вся придбана. 2018, 2018, трактори 2018, комбайни 2018. Тобто під систему типу лізингу наш директор прийняв рішення, ми взяли техніки на 600 тисяч євро. За 5 років, не вдаючись подробиці вирощування і врожайності, ми з усіма розрахувалися. На сьогоднішній день маємо висококласну, високоточну, якісну техніку. І вже будемо далі працювати вже над новими проєктами, такими як капельне зрощування, овочівництво. Але скоро ви всі побачите на полицях ваших магазинів один продукт, а можливо навіть його з'їдять голландці. З 2017 року, тобто вже шостий сезон буде в цьому році працювати. До цього в господарстві був українського виробництва львівський оприскувач ОП-2000, з яким ми працювали, який був на той момент. Тобто не було такої кількості імпортної техніки, були вітчизняні оприскувачі, з ними працювали, але потім в зв'язку з збільшенням земельного банку, з розвитком господарства, зрозуміли, що вже він технологічно не відповідає тим завданням, які ставляться по обробітку площі культур, які вирощуються в господарстві. На даний момент він обслуговує площу 1100 гектарів. 1100 гектарів – це тільки оброблюємо із землі, але ж деякі операції на деяких культурах – пшениця, ріпак, соняшник – проводяться в декілька операцій. Так? Тобто він може за рік накривати до 2000 гектарів спокійно. Агрегатується він з трактором Zetter Proxima 110, оприскувач Bertu Tracker 32-34, 28 метрів захвату із системою відключення форсунок посекційно, з навігацією. Тобто, коли оператор працює в полях, які там відповідно або клин, або ще щось, тобто не відбувається двойного накладання засобів захисту або інших препаратів, які б могли там шкодити рослинам і таке подібне. Ну, а от за ці роки, за 7 років він у вас, що на ньому ламалось і що ремонтували і замінювали? Ремонтувався насос. Ремонтували ми... Насос уже ззаду, так? Так. Ремонтували ми замінювали центральний кабель силовий, але то, так скажемо, не проблема заводу була, а проблема, ми трішки неправильно з ним поступили і було пошкодження. Тобто, а так було насос віддефектовано, відремонтовано, замінені там запасні частини, замінене масло, і, в принципі, працює він безвідказно. Можливо, деякий точечний був ремонт крил, але не суттєвий. Тобто крила
за цей час взагалі себе зарекомендували ну, як найкраще. Система стабілізації зарекомендувала себе як найкраще. Ну, якихось нарікань, щоб прям критичних, то при якісному сервісу, при якісному, як ми кажемо, хлопцям вже обідно, коли ми їх називаємо трактористами. Ми їх не називаємо вже трактористами. Тобто вони були трактористами, потім вони стали механізаторами, а зараз вони вже стали операторами. Тобто при наявності якісного оператора, технічного обслуговування своєчасного, ця машина буде працювати безвідказно. А от насос, це ж єдиний оприскувач на ринку, в якого насос механічний. Привод від колеса, вилив від колеса, як, ну, чим більша швидкість, тим більший вилив. Тобто, ну. А комп'ютер в кабіні ж все одно стоїть? Комп'ютер стоїть, так. Да. А комп'ютер що контролює? Комп'ютер контролює внесення, посекційне відключення штанги. Ну, секцій форсунок. Ну, вилив ми не контролюємо, да, за допомогою. Вилив виставляється механічно, швидкість виставляється теж тут механічно. Ми замінювали трактори, ми замінювали комбайни, сівалки, жниварки, устанавлювали системи навігації, системи контролю і тому подібне. Але на сьогоднішній день заміна оприскувача не обговорюється в господарстві. А от ви ж насіннєве господарство? Так. І мене завжди дивували оприскувачі берту в тому, що тут норма встановлюється механічно. А скільки точно він дозує норму вилову? Ну, знаєте, у нас є системи GPS-моніторингу, якими ми контролюємо площу. Так? Потім у мене є ще моя улюблена розкидачка мінеральних добрив. Теж, яка реалізується фірмою Astra, це Борге, здається. Ну, да. Вона теж, нею можна переприміряти площу. А це третій третій агрегат, який можна переміряти площу за допомогою знаття ну, норми виливу і кількості води в ємкості. Тобто сходиться практично там до десятих літрів. Тобто скільки виставили? Скільки виставили, скільки вони працюватиме, тобто проблем немає. Оператор рухається, те, що він дивиться на лінійку, плюс те, що він дивиться на свій монітор GPS-навігатора, він розуміє, що ось пішла така кількість гектарів, що ось-ось має закінчитися там робочий розчин. Тобто збоїв у даному випадку немає. Внесення як найкраще. На насосі, виставивши норму внесення, там на насосі виставляється. І так як привод від колеса, чим швидше йде, тим насос швидше качає в цей, і воно само автоматично регулює давлення в самому цьому. В системі. Да, в системі. Тут немає електронного нічого. Чим хорошо, що це все механічно, це немає електроніки. І... Тому що шукати сервіса в момент, коли ми вносимо, вони настільки востребовані всі ці, що дуже важко. Ну, ця проблема механізатору не доставляє, так? Він раз перед заїздом в загін, то він виставив норму вилову. Є визвана задача. Да, є продукти, які вносяться в определеній кількості літрів. Да, наприклад, є 300 літрів на гектар, і там ми 200 літрів. Тобто він зайшов і працює 300 літрами на гектар. Тобто він раз виставив і може з культури на культуру переїжджати. В нього поставлена задача, що дане буде вноситися там... Даний розчин буде носити з кількості 300 літрів на гектар, і він буде працювати безперебійно. Коли потрібно замінити на меншу норму або збільшити норму, тобто він прийшов механічним шляхом, переставив. А що тут міняється? Оця шайба? Оце шкало, да. Тут відпускаються дві гайки, надівається спеціальний ключ ось, і він ось на шкалі виставляє. Ось 250 літрів, 400 літрів, ну це те, що ми бачимо зараз. Зараз він стоїть от на 200 літрів, там двоєчку не видно. О, і переключення йде на самій коробці, там є зайчик-черепашка. Тобто, коли ми виливаємо більше 250 літрів, ми виставляємо на зайчик. Коли ми виливаємо ниже 250 літрів, там до 100 літрів, ми ставимо на зайчик. Тобто, в коробці зменшуються обороти, і він виливає... Так. Ось, проблем з ним не було. Це що в насосі там разу два роки замінити ремкомплект. Тому що вноситься кос, це дуже агресивна
як сировинне зерно, да. Речовина. Речовина, да, яка роз'їдає, то желательно поміняти ті резинки, там не таких воно грошей стоїть і все. Так якщо вчасно проводити йому сервісне обслуговування, да, не доводить до критичних якихось показників, то... А які тут ще моменти, до яких треба дивитись, щоб не прошляпити в подальшому? Ну, таких немає нічого. Тут, ну, змазування самих шарнірів і все. Тобто, пропрацювавши, от він шостий рік буде працювати, ніде немає ні тріщин на ньому, ні поривів металу. Тобто, настільки качественний метал і сама балансировка штанг, настільки, щоб він іде навіть не по рівному полі, ну, вона... Ну, нема також, на землю там зачіпає, угу, і ще щось. Але ж ми кажемо, при наявності якісного оператора. Тобто, можливо, в кого є, що і посадки зачіпляли, і... Нюанси завжди. Так, да, нюанси завжди є. Тобто, знаєте, як раніше нам розказували, це ми ще купляли першу сівалку Green Plains EP825. Нам казали, оце вам сівалка, нічого переключати не треба, вона імпортна, оце сіли і поїхали сіяти. Ні. Є моменти налаштування, їх потрібно знати, вони не такі важкі, і коли ти будеш володіти цими знаннями, то техніка буде працювати якісно. А коли немає знань про техніку, то техніка якісно працювати не може. Дивіться, а ще одне питання. От якщо ми рухаємося на схилі, можна буде змінити нахил штанги? Так, ось бачите, ось ось ще і стоїть, як ми його називаємо, поплавок червоний, він шкала, да? І він за допомогою механічних речагів, да, потоку масла, да, він підрегульовує штангу так, щоб вона знаходилася на одинаковій висоті від поверхні землі. Так, звичайно, тут немає сенсорних датчиків, як зараз на... Але і прогрес шагнув, і виробники заохочують різними там новинками. Це все не стоїть на місці, але, в принципі, механічно 28 метрів штанги на швидкості там до 11 кілометрів, мабуть, да, ми працюємо. Тобто, це він може контролювати оператор спокійно. Бочка тут на ньому на скільки літрів? 3200. 3200. І за скільки часу вона заповнюється? Ну, в нас, тобто, в нас ми здійснюємо заправку не за допомогою оприскувача, а за допомогою самої бочки. Да. Тобто, ну, на процес заправляння там, ну, хвилин 15, так. Ну, а сам він може засмоктувати? Може засмоктувати, але ми це не використовуємо. Тут тобто у нас стоїть ще один насос, да, стоїть? Так. Да. У нас є бочка 6-кубова МЖТ-6, тобто ми її використовуємо, трактор, помпа, ну не трактор, а трактор за допомогою вала відбору потужності накачує шлангою, в принципі, за 15 хвилин заправки. І він десь годину буде працювати з виливом 200 літрів, це там 16 гектарів він зробить, тобто він десь годину 50 хвилин він буде знаходитися в роботі. Ну, це при наших полях, при наших гонах, при нашому рельєфі. Дивіться, а коли ви переходите на інший ЗЗР, як помити бочку? Ну, тут стоїть доповнительний бок, з якого йде промив бочки, промив штанг, промив форсунок, фільтрову, все. Чиста вода, так? Да, тут чиста вода в бок, тут боку є ось. З цієї сторони є бок, ага, будь-про тут, де стоїть другий насос, який для промивки, для закочування засобів захисту, для змішування самих засобів в головному бокові. А всередині форсунки є для промивки? Так, да, всередині стоять форсунки, які миють бок. Також те, що ми маємо, це на штанги, да, ось на скільки тут? На 4 форсунки чи, да, на 3? Тобто ми маємо доступ, ну, можемо установити 4 форсунки і оперативно змінювати там на вид того, що ми вносимо. Різної пропускної здатності. Так, так. Це там вимпельні, щільові, тобто для вітряної погоди, безвітряної, для інсектицида, для фунгіцида. Тобто регулюємо за допомогою них розмір каплі і промінь, да, розсівання. Тобто оператор може максимально швидко перекрутити і там змінити вид своєї діяльності. Да, там, з гербіцида перейти на фунгіцид.
Ага. Ну, в вашому випадку, я так розумію, вом підключати взагалі не треба до трактора? Ні, підключаємо. За допомогою нього ж робить насос, змішування відбувається. А, змішування, так, це мішалка. Так, закочування самих засобів захисту в основний бок. Ну, тобто насос ми ж повинні створювати тиск, а відповідно за допомогою чого насоса, а насос що? А вже як крутиться, так. Обробіток куля, то йде вже від механічного насоса, від привода колеса. Тобто під час роботи цей насос працює лише як мішалка внутрішній? Ну, від вома. Ні, він оцей, коли заправляється, він робить от вала відбора. А коли вже заправили, вал відключається, і вже от того насоса він йде і змішування заразом, і оприскування. Ага. А з розхідних матеріалів, що на ньому йде от за сезон, які вкладення він потребує? Ну, тільки заміна хіба форсунок. Ну, форсунок, можливо, коробка може розкладатися. Може, так. Да. Ну, це таке, але... Коробка яка? Ну, от де форсунки встановлюються. А, тримач, сам тримач, так? Форсунки, так. Да. Да, але ну, це, там, можливо, 2-3 за сезон, да, і то... Так, не... зачепили щось. Да, десь щось... Ну, як, не зачепили, звичайно, але десь щось... пішло. Раз сезон замінюємо масло в коробці. В коробці привода від колеса і в самому насосові. І що немаловажливо, коли ставимо на зиму на зберігання, то систему закачуємо тосолом для того, щоб не порозмерзалися трубки, шланги і всякі там насоси. Ну, тобто потрібно там скільки? Літрів 40, мабуть, так? Та літрів 60. Літрів 60 тосолу потрібно в нього закачати, щоб він без питань зиму відстояв чи зиму. Ви закачуєте, воно проходить по форсунках, так, по всіх, да? Ну, а потім в основі промили його, і все, і він починає працювати. Угу. Восьмирядкова просапна сівалка для посіву просапних культур. Придбана вона в 2019 році, в 2018 також. О, то вона вже теж п'ятий сезон. Ну, п'ятий сезон, але у нас не скільки просапних культур, тобто вона сіє там 200 гектарів кукурудзи, 100-200 гектарів соняшника, і останні 2 роки практикуємо нею посів ріпаку по нульовій технології. Були для цього придбані ось такі додаткові їжаки, які йдуть по стерні, перед собою розгрібають стерню, і потім сашник може якісно вкладати насіння. Ці їжаки нам коштували 110 тисяч гривень, але скажемо, що за перший рік переходу на нульову технологію вирощування ріпаку вони, можна сказати, себе окупили. Тобто ми не здійснювали переворот пласта оранку, да, в липні місяці, потім да, культивація, заглажування, приглажування, кількість операцій, тобто зберігаємо вологу, сіємо. Працює вона теж безвідмовно, якщо ви бачите, тобто на ній відсутні маркера, тобто сіємо ми за допомогою навігації, речпойнт, секшн контроль присутній, тобто ми не здійснюємо пересів культур. Якщо у нас раніше на складі залишалися насіннєвий матеріал, то зараз, використовуючи цю сівалку, знаючи із секшн контролем, знаючи попередню площу вирощуваної культури, кукурудзи, наприклад, да, можна чітко купувати посівні одиниці, ну, можливо, там залишиться одна-дві. Тобто, в зв'язку з цим відсутністю пересівання, наскільки це класна сівалка. Агрегатується вона з трактором Massey Ferguson 6317. Так як ми сказали, вже навігація RidgePoint, що це дозволяє нам? Покращує умови праці самого оператора, тобто він не так втомлюється, не так йому, відповідно, потрібно здійснювати контроль за маркером, да, як раніше, наприклад, тобто не так втомлюються його очі, тобто його продуктивність відповідно збільшується, плюс можливість працювати темний час доби, плюс те, що часто бувало, те, що
навесні ми маємо великі вітри, які висушують поверхню ґрунту. Відповідно, коли сівалка йде і, можливо, її накривати пилом, то, в принципі, оператор тоді може, ну, механізатор, якщо він сіє з маркером, він може, ну, втратити маркер, да, там, свою навігацію. То, в принципі, за допомогою цих сучасних технологій зараз це збільшило продуктивність посіву, відповідно, компактніше відбувається посів, там покращені оптимальні сроки посіву. Ця сівалка коштувала восьмирядкова в даній комплектації. Ми її придбали за 67 тисяч євро. Пронто 8-метрову ми придбали щось там за 86 тисяч євро. Навіть купуючи їх в лізинг під процент, на сьогоднішній день ми закрили за 5 років цю програму, і ми можемо сказати, що ми задоволені, бо за такі гроші зараз таких сівалок просто не купити. Плюс те, що ви бачите, наприклад, це ж те саме, що якщо на ній працює якісний оператор, який контролює її стан, відповідно здійснює її технічне обладнання згідно регламенту, тобто, ну, вона робитиме довго і продуктивно. Я просто теж, ну, я подивився на неї, я думав, ви її в минулому сезоні тільки купили. Ні, ні. Тому що тут просто диски зношені, а все інше, ну, фарба як нова. Людина повинна бути відповідальна, працелюбива, любити техніку, любити те, чим вона займається. Відповідно, за це вона буде отримувати гарну грошову та соціально-матеріальну допомогу від нашого господарства. А що по точності висіву сівалки? Яка розбіжність в рядку? Розбіжності просто не існує. Тобто, якщо ми сіємо, раніше, звичайно, ми сіяли кукурузу, наприклад, трохи густіше, це 74 тисячі. Тобто, якщо ми калібрували її на 74 тисячі, то рухаючись зі швидкістю 8 кілометрів, да, ми ходимо 7. На кукурузі ми ходимо 10. Да, на кукурузі 10, а на соняшнику, да, 8. То, в принципі, при даній швидкості, ну, все сходиться до, там, до зернинки. Да. Тобто, вийшовши там, отримавши сходи, відмірявши там 14,2 погонних метра, висчитавши там густоту сходів, тобто ми побачимо, що ми насчитаємо 74 зернини. Тобто з точністю питань немає. Знову ж таки, є зараз на ринку і інші виробники. Можливо, в них теж кращі, я не буду сперечатися, але на сьогоднішній день наша сівалка повністю задовільняє. А якби була можливість, на що б поміняли? На хорщики з іншим механізмом внесення мінеральних добрив. Знаєте, до мене товариш, ну не товариш, з Вандерштата, конкурент їздив, він мені пропонував. Ну сівалка 2018 року, ви бачите на її наробіток, тобто, ну це нова сівалка, ну куди можна зараз щось міняти? Звичайно, він поїхав. У нас зараз такі кліматичні умови склалися, тут не дуже сприятливі. То потрібно змінювати технологію на сьогоднішній день, трохи зменшувати густоту, там, можливо, йти в якийсь безвідвальний від обробіток ґрунту в нуль або там глибоке рихлення. Але використовуємо на сьогоднішній день і оранку. Тобто, маючи гарні плуги, Лемкін, ну, от тут я думаю, що це один із кращих, а якщо не найкращий, то... А ви ж говорили, що ви сієте по нулю цією сівалкою. По нулю і можемо сіяти і по оранку, а по оранці. А на нуль перейшли? Ну, по нулю ми сіємо ріпак. А, це ви просто один рік, да? Один рік. Ну, два роки ми сіємо ріпак. Ну, на різних площах, тобто, у вас як виходить? Ви коли сієте ріпак, то він по нулю сіється. Так. А потім переорюєте. Чи як? Чи залишаєте? Переорюємо що? Ну, після ріпаку. Ось ріпак зібрали, далі там на цьому полі нуль залишається, чи ви... Може бути по-різному. По-різному. Ну, тобто, ми для себе ще не визначилися з системою обробітку ґрунту. Ага. Багато хто уходить в нашій зоні в RTT, в нуль. Але все рівно, розумієте, наприклад, та технологія вирощування ріпаку, що ми знаємо там з давніх часів, да, тобто оранка, дрібносім'янна культура. Ми бачимо на сьогоднішній момент, що при оптимальних
погодних умовах, наприклад, які склалися в 2022 році, то краще себе поводив ріпак сходи, які посіяні таки либо по дисковці, либо по оранці. Ну, оранки у нас не було, було дискування і там часткове знищення пожнивних решток. Таки все рівно це прогрівання ґрунту раз, відсутність, як би ми не пшеницю низько не зібрали, так, але все рівно стерня залишається, і коли, наприклад, там виходить, ну, починають виходити, з'являтися сходи, то все рівно є відповідна тінь від стерні. Тобто сроки посіву повинні бути набагато раніше, ніж, наприклад, можна сіяти там, ну, по чорнотропу, так скажемо, да, по оранці чи там по дисковці. Наприклад, тут ми маємо досвід в цьому році. Ми посіяли ріпак 18 серпня, а наші товариші сіяли вже після нас 24 серпня, то це зовсім два різних ріпаки. Тобто отут, в нульовій технології, дуже відповідно треба контролювати сроки посіву. Ті посіви вже, ті, що відбуваються після 23 серпня, вони вже рослини не так розвиваються якісно, як посіяні, наприклад, на тих там 5-7 днів раніше. Я вам так скажу, що багато хто декілька років назад вже починали сіяти ріпак після збирання ранніх зернових в липні. Може бути і таке. Тобто наша технологія, так скажемо, сильно не відлажена в цьому плані. Ми тільки, так скажемо, напробуємо, але ті хлопці, які здійснюють дистриб'юцію насіння, так, тобто, якщо є відповідна, так скажемо, склалась відповідна картина, так, і вони бачать, що їм, ну, краще зараз посіяти, є волога, є площа, то краще посіяти, а то потім за допомогою там всяких хім обробок здійснювати його стримування. Коли ми сіяли сплошною сівалкою, ми використовували 600 тисяч насінин, тобто на гектар. Зараз ми використовуємо 300. Тобто ми на даний момент економимо посівний матеріал в два рази. А що по врожайності? Врожайність різного характеру, скажімо так, 40 центнерів у нас не було, але більше 30-35 ми отримуємо. Але, так скажемо, технологія вирощування ріпака, ну, в нас не до кінця відточена, тобто в нас немає 11 обробок оприскувань. Тобто, ну, є менше. Сіяти лише на 70 міжряддя чи практикували? На 70. 35 ми не практикували. І суцільний теж не практикували? Ну, зерновою сівалкою. Зерновою практикували, ну, 2 роки тільки, а 3 роки назад ми сіяли, то сіяли зерновою, сіяли пронто. Але пронто, ну, там у нас були нюанси, тобто було оране, було сухо, сівалка валилася, ми глибоко посіяли, відповідно, отримали не дружні всходи і не якісні всходи, ну, були нюанси. Там ми, звичайно, що отримали втрати по врожаю, ну, але